Далі ми перейдемо до Бахмутського напрямку, де, як повідомили в Інституті вивчення війни, воїни ЗСУ змогли просунутися поблизу Андріївки. Окрім цього, за словами російських військових, українські війська змогли ще більше наблизитись до залізничної колії поблизу Кліщіївки. Наразі ця територія, як ви можете побачити, є сірою зоною, тобто тут постійно тривають бої. І деякі позиції можуть по декілька разів переходити від однієї сторони до другої. Також хочу додати, що на Бахмутському напрямку просування нам дуже важко дається, адже у ворога тут підкреслює тотальна перевага в авіації. Окрім цього, на відміну від Лимано-Куп'янського напрямку, окупанти тут використовують новітню військову техніку. Словами військового експерта Романа Світана, Кліщіївка та Андріївка – це ключові до оборони Бахмута на півдні. Річ у тім, що два села розташовані поряд із залізницею на Бахмут, і паралельно тут йде річка Бахмутка і траса Горлівка-Бахмут. ЗСУ зараз працюють саме по залізниці. Коли витиснемо окупантів за річку Бахмутку, то відкриється вхід в Бахмут з півдня. Для росіян це дуже велика проблема, і їм, як прогнозує Світан, доведеться залишити місто, хочуть вони цього чи не хочуть. Саме тому російські окупанти з усіх сил намагаються відбити позиції в районах Кліщіївки, Андріївки та Григорівки, однак безрезультатно. Попри те, що логістика ворога частково вже під нашим вогневим контролем, до того, як російський гарнізон у Бахмуті залишиться без забезпечення, на жаль, ще далеко, як і до блокування міста. Щоб взяти Бахмут в оперативне оточення, нам потрібно зробити велику роботу. Зокрема, українським військовим необхідно відрізати російських окупантів від усіх доріг, які ведуть у місто. Зокрема, до того, як фізично перерізати трасу Бахмут-Горлівка, треба ще взяти Курдюмівку. Нині окупанти утримують цей населений пункт і також намагаються звідси контратакувати в напрямку Андріївки. А також нам треба повністю відкинути росіян за залізницю, що ми вже зробили поблизу Андріївки, залишилось завершити роботу ще поблизу Кліщіївки. До траси нам треба пройти усього 3 кілометри по російських позиціях, але у низині, що є набагато важче. Вже після підкорення цих рубежів ми почнемо рух в напрямку населеного пункту Зайцеве. Варто додати, що росіяни найімовірніше будуть битися за Бахмут до кінця, оскільки медіа імперія Пригожина висвітлювала події в Бахмуті як великий похід так званого завойовника українських земель, який пройшов 30 кілометрів протягом року. Зараз залишення міста стане великою втратою в інформаційному плані репутації російській армії. Тому вони будуть битися за Бахмут, щоб не потрапити під інформаційний удар. Також є інформація, що в битві за Бахмут окупанти втратили понад 100 тисяч своїх військових. І це тільки в битві за Бахмут, тільки на одному напрямку. Тому втрата для них міста-фортеці буде величезним ударом, саме інформаційним ударом. Як прогнозує військовий оглядач Роман Світан, якщо росіяни втратять Бахмут, то їм доведеться відступити на початкові рубежі, а саме в район Попасної, звідки півтора року тому вони почали свій, так би мовити, наступ. І от далі ми поговоримо про втрати ворога на цьому напрямку. Зокрема, в районі Бахмута наша аеророзвідка за допомогою БПЛА «Шарк» виявила особовий склад окупантів у момент тренування на полігоні та навела на них ракети GMLRS. Як результат, було знищено 20 окупантів, ще 15 отримали поранення. Також було знищено декілька одиниць військової техніки противника. Також українські військові вперше уразили нову розробку, так би мовити, аналогів нету росіян, а саме йдеться мова про САУ-2С40 «Флокс». Відповідне відео виклав громадський активіст та волонтер Сергій Стерненко. Зазначається, що перша партія цих САУ була отримана російськими військовими лише на початку жовтня, тобто буквально кілька днів тому, 2-3 дні тому, мова йде. Я додам, що «Флокс» – це російська самохідна артилерійська установка із 120-мм гарматою. Вона змонтована на базі армійського оборонного автомобіля «Урал». Це свідчить про те, що російські зброярі все більше звертають увагу на мобільність своїх установок. Про скорострільність САУ поки що невідомо. Російські оглядачі лише вказують, що «Флокс» здатний уражати цілі в режимі так званого вогневого нальоту, коли кілька снарядів, випущених під різним кутом, одночасно досягають цілі. Що стосується використання боєприпасів, то гармата може працювати з усім спектром наявних 120-мм снарядів і мін. І от тим часом в Україні
Україні нині різко починає холодати, і отака зміна погоди суттєво впливає на перебіг бойових дій. До чого нині готується ЗСУ? Про це розповів начальник прес-служби східного угруповання військ Ілля Євлаш. За його словами, мова йде про підготовку техніки до зими. Зокрема, військові змінюють мастила в техніці, а також підготовують забезпечення особового складу буржуйками та засобами опалення. Євлаш пояснив, що в цьому плані військовим активно допомагають волонтери, передають ЗСУ грілки та інші різні необхідні засоби, якими наші бійці можуть зігрітися в холодну пору року. Також начальник прес-служби східного угруповання військ додав, що військовослужбовці утеплюють свої бліндажі та місця проживання. Це стандартний набір заходів з настанням зими. Також військовий пояснив, що тумани та дощі позначаються на використанні безпілотних літальних апаратів, які не можуть застосовуватись в таку погоду. Окрім того, буде значно складніше вести бойові дії. А далі ми поговоримо про Лиманокуп'янський напрямок, де, як повідомили західні аналітики, російські війська збільшили інтенсивність бойових дій.